Діана займається моделінгом вже майже 2 роки. Та на справжніх показах дефілювала поки кілька разів. Четвертий з них – на Дніпро Фешн. Каже, до івенту старанно готувалася. У самої школі у нас триває заняття з 10 до 1 години дня. І у нас проходили заняття також і по позуванню, а також по дефіло. У місті пройшов 3-й сезон «Дніпро Фешн». Дизайнерський одяг показували 116 моделей. Серед них і Ангеліна. Жінка дефілювала разом із 3-річною донечкою. Каже, завжди мріяла взяти участь у подібному івенті. В інстаграмі знайшла пост, що потрібні моделі для випуску фешн-показ. Дуже сильно сподобалося. Я думаю, це буде не перший, і ми виїти не буде, він останній. Одяг із літньої колекції 2024 року презентували 11 українських дизайнерів. Серед них і пані Любов. Підготовка, як завжди, проходить дуже емоційно. Примірки, зачіски, хвилювання в першу чергу, хоча вже не вперше, але хвилююся щоразу, наче вперше. Дуже таке захоплююча взагалі підготовка, я в захваті. Пані Любов каже, у новій весняно-літній колекції намагалася поєднати українсько-дубайські мотиви. Тобто нашу таку жіночність і стриманістю нам подобається підкреслювати сексуальність, але в той час, щоб це було більш так жіночно і стримано. На показі представили і колекцію під назвою «Родина» від бренду «Гірчиця». Я створила її саме для таких ось дітей, підлітків, можна так сказати, і, знаєте, як таке яскраве, що ми все-таки живі, так, і нам потрібно все ж таки і надія вірити про щось таке. Модельний івент пройшов під музичний супровід кавер-дуету Вадима Кочеткова та Варвари Хижнякової. Артисти виконали найсучасніші українські та світові хіти. На показі мод я виступаю вперше, і я одразу ж погодився бути сьогодні тут. І взагалі я хочу сказати, що в першу чергу хочеться подякувати нашим героям, захисникам-захисницям за те, що ми вдома. Аби підтримати наших захисників зі 108-ї бригади, на показі розіграли прапор з автографами Джері Хейл та Альони Альони. Артистки підписали його у Мальме, коли готувалися до Євробачення, і передали спеціально для цього івенту. Захід, він не лише про моду та про красу, він в першу чергу про благодійність, тому що ми будемо частину коштів від квитків перераховувати для 108-ї бригади. Початкова вартість лота – 1500 гривень. Викупити стяг змогла одна з моделей і заплатила за нього 6 тисяч. Кіра каже, допомагати військовим її привчили у родині. Заради цивілізованих жінок, яким важливо мати зручний, спільний, якісний одяг та можливість перевтілення протягом дня для вирішення просто сказала їй. Різних мій справ. Мій тато ще працює у банку, він теж допомагає ЗСУ. Кіра додає, коли закінчиться війна, мріє стати професійною моделлю. А нашим Збройним силам? Я бажаю нашим воїнам перемоги. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».